влаштован. Зірки знову беруть вас під своє заступництво. Життєвий потенціал знаходиться на високому рівні, що забезпечить успіх в особистих відносинах або удачу в комерційних справах. Підтримка впливових осіб або партнерів підніме вас на сходинку по службових сходах або принесе фінансовий прибуток. Не виключена можливість виграшу або подарунка від близької людини. Телець. Ймовірно, сьогодні вас чекають активні дії. Доведеться рішуче наступати або навпаки сконцентрувати всю енергію для самозахисту. Пам'ятайте, в будь-якій ситуації та суперечці можна знайти компромісне рішення. Можливо, саме сьогодні доведеться вирішувати одне з таких питань. У будь-якому випадку зараз не бажано залишатися пасивним. Ви ризикуєте перетворитися в мішень. Близнюки. Важкий день, життєвий потенціал знаходиться на низькому рівні. Несприятливим будь-які активні дії в сфері професійної діяльності. Краще зайнятися зміцненням здоров'я та особистими справами. Рак. Не забувайте, що в ім'я справи і для вашої ж користі іноді доводиться йти на поступки перед совістю. У будь-якому випадку зараз не бажано буде суперечити начальству, краще вести себе дуже скромно. Професійні успіхи позначаться на зарплаті. А наскільки пунктів вона зросте, буде залежати тільки від вас. Лев. Життєвий потенціал знаходиться на високому рівні, що забезпечить успіх в особистих відносинах. Темперамент, імпульсивність і здатність до самопожертви будуть гідно оцінені особами протилежної статі. Не виключена можливість якого-небудь подарунка. Діви. Сприятливий день. Життєвий потенціал дуже високий. Також цей день дуже успішний. І необхідно заручитися підтримкою впливових осіб або партнерів. Дійте старими перевіреними способами. Уникайте нововведень, на які вас, можливо, будуть підштовхувати. І успіх буде за вами. Терези. Сьогодні день, щоб зайнятися зміцненням свого здоров'я та особистими справами. А також можливі віщі сни. Скорпіон. Сьогодні варто відмовитися від поїздок та подорожей. Необхідність активної участі у багатьох справах може вивести вас з рівноваги. В результаті відносини з партнерами зажадають оновлення. Вам здасться, що ваш союз настільки умовний і оманливий, що не варто продовжувати стосунки. Не вірте своїм підозрам і не поспішайте сваритися з близькими людьми. Стрілець. Зірки рекомендують усамітнення, тишу, працьовитість та сумлінність. Використовуйте сприятливий момент для завершення справ, відкладених в довгий ящик, або виконання зроблених раніше зобов'язань. Не сподівайтесь на допомогу друзів, покладайтеся тільки на себе. Козиріг. День здобуття енергії, нових знань та внутрішньої свободи. Життєвий потенціал знаходиться на високому рівні. Хороший день для гармонійних подружніх відносин, веселощів. Сьогодні краще займатися тільки звичною для себе роботою. Можливий успіх в комерційних справах. Водолій. День, що загрожує труднощами в сімейних або професійних відносинах. Ви втомилися від одноманітності та монотонності життя. Вам необхідно змінити обстановку, інакше зниження життєвого потенціалу спричинить за собою негативні зміни у вашій долі. Риби. Сьогодні більшість риб зможуть досягти успіху в справах та домогтися успіхів та вдачі, тому сміливо беріться за будь-яку справу. Службові справи зажадають максимальної концентрації, дисципліни та організованості. Можливо, що ви будете мучитися внутрішнім неспокоєм. Від спілкування з давніми друзями ви отримаєте заряд бадьорості та оптимізму.